Ян Томбінський від імені представництва Європейського Союзу висловив підтримку українцям, які впродовж 3 місяців відстоювали права та свободи, боролись за викорінення корупції, брали участь у протистояннях в Києві. Аби зробити так, щоб Україна відповідала європейським стандартам, необхідна стратегія національного розвитку. Іншою умовою є консолідація українського народу, каже Ян Томбінський. Разом всі. Разом всі із Тернополя, із Харкова, із Херсона, із Криму ми можемо подолати спільну кризу. Європейський Союз стоїть на позиції неподільної, суверенної, цілісної України. І це буде підтримка для України зі всіх країн світу, не тільки з ЄС. І ніхто сьогодні не може сказати, що ми будемо признавати референдум і події, які будуть відрізати регіони чи частину країни від територіальної цілісності України. Сьогодні в Україні не тільки економічна криза, каже Ян Томбінський, справа серйозніша, мова йде про безпеку країни загалом і кожного українця, зокрема. Відповідальність за це несе нова українська влада. Відтак пан Томбінський звернувся до урядовців. Не можна зараз розчарувати українців. Не можна зараз розчарувати українців, бо в українців є потенціал. І якщо згадати про розчарування українців 2004-2005 року, третьої спроби може не бути, і тому треба зробити зараз все, що потрібно, щоб не розчарувати українців. А це насамперед ліквідувати корупцію, змінити систему управління та законодавство, створити умови для бізнесу та інвестора, аби показати реальні можливості України. Європейський Союз готовий в усьому підтримати Україну. Відтак, політичну частину угоди про асоціацію України-ЄС готовий підписати ще до кінця березня. Також Ян Томбінський запевнив, що Європа не буде визнавати референдуму, який запланований на 16 березня, та не сприйматиме територіальної анексії Криму чи будь-якої частини України. Ніхто не буде визнавати анексію територіальну, ні Криму. Ніхто не буде визнавати, і це сказано європейськими лідерами, ні анексію в Криму, ні других частин України. І друге – це застосування різних політичних, економічних санкцій проти тих, хто порушує територіальну цілісність України. Бо на Україну зараз дивиться весь світ і готовий їй допомогти. І третє – яким чином конкретно Україні допомогти? ЄС готова вислухати прохання української влади.